У серпні цього року відбудеться вітрильний чемпіонат Чорного моря серед крейсерських класів яхт. Про це сьогодні оголосили учасники прес-конференції з нагоди презентації цього проєкту. Ініціатором безпрецедентної вітрильної регати виступив Стамбульський офшорний перегоновий яхт-клуб. Турки звернулися до українських колег, і президент Вітрильної федерації України, знаменитий яхтсмен-чемпіон Родіон Лука, підтримав цю ідею. Чемпіонат триватиме 5 днів. Стартує він в Одесі 12 серпня портовими перегонами. Далі учасники попрямують Чорним морем до Стамбула. У завершальний день проведуть короткі перегони на Босфорі. Участь у регаті візьмуть вітрильні екіпажі з України, Туреччини, Греції, Болгарії, Румунії. Колориту перегонам додадуть яхти, що змагалися у навколосвітній Volvo Ocean Race. Мы обязательно проводим короткую гонку, там час-полтора, для зрителей в Одессе, а потом в Стамбуле. Это называется портовая гонка, для того, чтобы зрители могли посмотреть, для того, чтобы спонсоры видели возле берега эти яхты, потому что они потом будут идти в море, их не видно. Ну и, естественно, большой коэффициент будет иметь вот эта маршрутная гонка Одесса-Стамбул. Чорне море повинно залишатися мирним морем, незважаючи на жодні політичні процеси та агресію з боку Російської Федерації. І нам дуже приємно бачити Туреччину як ініціатором таких перегонів. Ми вітаємо активне залучення Одеси, тому що Одеса – це відоме місто, місто мореплавства. В обох наших країнах чимало талановитих яхтсменів. Вважаю, чемпіонат стане прекрасним святом вітрильного спорту, яке зміцнить стосунки між Україною та Туреччиною.